Пустий зал та пуста сцена таких тривалих вимушених канікулів у митців Хмельницької обласної філармонії ще не було. Вони засумували за місцем роботи і за усмішками та аплодисментами. Щасливі з того, що Хмельниччина одна з перших вводить пом'якшувальні заходи і дозволили нам проводити, відновити концертну діяльність, тому що всі вже дуже заскучали, і глядачі, і колектив. Не витрачаючи часу, у філармонії вже почали готуватися до першого за час карантину концерту. Виступ буде у неділю для дітей. Захід планують провести на вулиці. Це музична казка Прокоф'єва «Петрик і Вовк», де задіяний і балет «Козаків Поділля», і наш оркестр, і автор, який розповідає історію про хлопчика Петрика, і дуже така цікава і гарна форма подачі. В залі ж перший концерт даватимуть уже наприкінці червня. Щодо рекомендацій, то із 800 наявних місць присутніх буде не більше, ніж 120, кажуть у філармонії. Також глядачам робитимуть температурний скринінг. Прийнято рішення в такому шахматному порядку розсаджувати людей. Це така тенденція, яка запроваджена також в Європі. Максим Посполіт, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+.